Комфортне житло обов'язково повинно мати систему вентиляції з рекуперацією тепла. Припливно-витяжні вентиляційні установки MyCont наповнять вашу оселю свіжим та чистим повітрям. Вентиляційна установка MyCont монтується в технічному приміщенні за підшивною стелею. Мережею повітропроводів від установки подається свіже повітря та видаляється забруднене з кожної кімнати. Розподілення повітря відбувається із встановлених припливних та витяжних дифузорів або решіток. Припливно-витяжні установки MyCont серії MV складаються із шумоізольованого корпусу, вбудованого високоефективного ентальпійного рекуператора, фільтрів та багатошвидкісних вентиляторів. Керування установкою здійснюється за допомогою сенсорного пульта. Система автоматики має широкі можливості налаштування та керування опційним оснащенням. За рахунок ефективного рекуператора при температурі зовнішнього повітря мінус 10 градусів ви зможете догрівати повітря, що подається в приміщення, до 20 градусів, при цьому не використовуючи ніякої додаткової енергії для підігріву повітря.